Двоє людей загинуло і двоє поранені внаслідок нічної атаки росіян по Запоріжжю. Окупанти обстріляли місто напередодні близько 23-ї години. Серед жертв – 8-річний хлопчик, є дитина і серед постраждалих – 12-річна дівчинка, зараз в реанімації. Внаслідок ворожого удару частково зруйновано будівлю. Більше про наслідки ворожих ударів розпитає очільник області. Іван Федоров доєднується до ефіру. Пане Іване, вітаю вас. Вітаю я вас. Передусім, деталі трагедії. Куди поцілив ворог, у якому стані постраждалі? Приблизно о 23-й ворог поцілив по місту Запоріжжю. Один ракетний удар, цивільна споруда, готель, в якому не перебували ніколи військові, не мають нічого спільного з військовим об'єктом. Суто сім'я там знаходилася, цивільна сім'я там знаходилася під час ракетного удару. На жаль, дві людини загинула. Це 38-річна жінка та 8-річний хлопчик загинули. На жаль, їх врятувати не вдалося. Наразі в лікарні перебувають, госпіталізовано до лікарні чоловіка 81-го року народження. І також ще одна дитина перебуває в лікарні. Обидва постраждалих знаходяться в надтяжкому стані. Наразі наші лікарі борються за них. Я сподіваюся, що буде надана вся необхідна медична допомога. Сподіваюся, що вони зможуть одужати. Хоча надскладна ситуація, стан надкритичний. Також наразі ми фіксуємо величезну кількість будинків, більш ніж 10 багатоповерхових будинків, в яких вибиті вікна. Комунальні служби міста Запоріжжя наразі проводять реєстрацію всіх постраждалих будинків, квартир і всіляко намагаються допомагати мешканцям для того, щоб якомога швидше відновити можливість проживання в тих будинках, які постраждали від вибухової хвилі. Ще раз хочу наголосити про те, що ті об'єкти, які постраждали, абсолютно всі об'єкти, які постраждали, не мають нічого спільного з військовою інфраструктурою і ніколи не мали. Пане Іване, ви зазначили, що ворог понад 300 разів відкривав вогонь по регіону. А яка ситуація загалом в області? Які масштаби руйнувань? Це така стандартна вже практика для ворога. Сотні разів поцілювати і руйнувати нашу цивільну інфраструктуру на території Запорізької області. Завчора це було 313 ударів по території Запорізької області. Здебільшого це прифронтові населені пункти. Раніше доходило до 500 ударів. Ну, ми можемо сказати, що через те, що вітряна погода на території Запорізької області, ворог зараз трохи менше застосовує безпілотні літальні апарати, саме тому трохи менше кількість обстрілів Запорізької області. Тому також чергові десятки будинків цивільної інфраструктури зруйновано за вчорашній день у прифронтових населених пунктах, тому що здебільшого з цих 313 ударів це саме прифронтові населені пункти. І також чергові об'єкти інфраструктури зруйновані саме прифронтових населених пунктах. Здебільшого ворог обстрілює Гуляпілля, Оріхів та Степногірські громади. Ці три громади найбільше знаходяться під ворожим обстрілом. Пане Іване, напередодні до Запоріжжя приїжджав президент Зеленський. А про що говорили? Які завдання першочергові для вас та команди вашої в регіоні? Основні задачі, ті, які поставлені були президентом, це відновлення офлайн освітнього процесу. Ми це робимо і всіляко буде сприяння тому, щоб наші діти навчалися в безпечних школах і здобували офлайн освіту. Офлайн освіта, звичайно, це більш якісна освіта, і менше молодих сімей будуть приймати рішення виїжджати з прифронтового Запоріжжя в пошуках більш безпечних місць для офлайн освіти. Саме тому з вчорашнього дня на території Запорізької області приблизно 35 тисяч учнів будуть мати змогу доступу до офлайн освіти. Це не означає, що вони щодня зможуть ходити до школи офлайн. Це означає, що якісь класи будуть ходити перші два тижні, інші класи другі два тижні, тому що укриттів на всіх не вистачає. І саме через це ми наразі будуємо вже 8 підземних шкіл для того, щоб в наших дітей був доступ до офлайн освіти в більш якісних
умовах. А також завдяки міжнародним партнерам проводимо ремонти в тих існуючих укриттях, які наразі є в підземних школах. Також, звичайно, в фокусі уваги президента – це підготовка до зими, це додаткова децентралізована генерація. Саме це обговорювалось вчора на зустрічі з керівником нашої держави та з керівництвом Офісу президента. І, звичайно, наша міжнародна співпраця, яка також нам допомагає комунікувати з країнами Європейського Союзу, Сполученими Штатами Америки. Це також пріоритетна задача для нашої команди – налагоджувати співпрацю для того, щоб спільно з нашими партнерами вирішувати ті нагальні проблеми, які є в регіоні. Пане Іване, хочу запитати якраз про підземні школи, про будівництво яких триває. І це, напевно, найбільший, наймасштабніший проєкт такий в країні. На якому етапі, коли приблизно чекати перших об'єктів зданих? Є перші школи, які сьогодні знаходяться на найбільшому етапі готовності. Це приблизно 40% готовності вже. В одній 88-й школі сьогодні буде залита остання бетонна плита, яка вже верхня, плита перекриття. І ми сподіваємося, що до кінця жовтня наші діти зможуть вже відвідувати цю школу і здобувати повноцінну освіту. Тисяча дітей в дві зміни зможуть здобувати. Інші 7 шкіл будемо робити все можливе для того, щоб до кінця року діти змогли приходити, відвідувати і отримувати освіту безпосередньо в цих 8 школах. Також 2 тижні тому уряд розподілив чергову партію субвенцій на будівництво укриттів. Запорізька область отримала приблизно 500 мільйонів на 5 нових шкіл. І ці школи, звичайно, вже будуть здаватися, вводитись в експлуатацію в наступному році. Але таким чином, після введення 13 шкіл, 8 в цьому році та 5 в наступному році, ми майже на 80% зможемо закрити потребу нашої області для тих дітей, які сьогодні залишаються у прифронтовому Запоріжжі. А скажіть ще, будь ласка, а чи є на території області настільки безпечні місця, райони, де почалося нормальне офлайн-навчання від учора? Сьогодні все на території Запорізької області, все навчання відбувається суто в укриттях. Ми маємо розуміти, що ворожа ракета з тимчасово окупованої території до центру Запорізької області займає час польоту менш ніж 1 хвилину. 40 секунд, 50 секунд, хвилина. Тож за цей час наші діти з першого поверху, а тим паче з другого і третього, точно не встигнуть добігти до укриття. А тим паче, якщо ми зможемо спрогнозувати зимній час, коли дітям потрібно вдягнутися, потім перейти в укриття. Саме тому Радою оборони було прийнято 100% рішення, що все навчання відбувається суто в укритті і ніяк інакше. Саме тому лише таким чином ми можемо надавати сьогодні можливість нашим дітям. Але я впевнений, що це точно краще, ніж взагалі не навчатися в школах офлайн. Абсолютно точно. Пане Іване, я вам дуже дякую за цю розмову, ще більше за вашу роботу, вам і вашій команді. Це Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую за можливості. Гарного дня. Дякую. Готуйся.